Архіважливе питання. Ви бачите, що навіть з єдиним стратегічним партнером, який є зараз у України, іншого нема. Це найпотужніша держава в світі, перша ядерна держава, єдина з якою рахується агресор, який веде війну проти нас і вже окупував частину території. Головне питання, яке весь час ставиться нашому президентові і публічно в міжнародному просторі, чому ми більше не можемо допомагати Україні і не просуваємося? Корупція. Поберіть корупцію. І це питання, воно дійсно головне, тому що на сьогоднішній день воєнна загроза, вона існує і буде існувати досить довго, але в тому пасивному стані непроголошеної війни найбільша загроза для безпеки і оборони України – це корупція. Тотальна корупція політичної системи влади в нашій країні. Питання корупції і боротьби з нею – це наука. Я не знаю, чому скільки не стучишся, не розмовляєш з представниками вищої нашої політичної влади, а вони повторюють те ж саме, що всі робили попередні політичні коаліції і президенти, починаючи з 2005 року. А до нас немає історії України. От ми її починаємо, от зараз ми збираємося боротися, щось будувати, реформувати, а її не існує. І точно так же, як не існує в світі науки боротьби з корупцією. Ви знаєте, в 92-му році, пам'ятаю, це десь було вересень місяць, я тільки починав працювати в Вашингтоні, як перший аташе з питань оборони України в Сполучених Штатах, і доктор Збігнєв Бжезинський запросив зустрічі. Він хотів подивитися, хто цей військовий полковник незалежної України, армії, за плечами якої ще стояв третій ядерний арсенал, і старт цих ракет гарантовано знищував Сполучені Штати. Розмова повинна була протокольна, 20 хвилин, була майже 2,5 години. Одне з питань, абсолютно несподівано, він спитав: ви знаєте, чому у вас будуть дві головні проблеми? Я кажу, які дві? Ну, перше, Росія, вона, ви повинні готові бути, що вона одне покоління не визнає вашу незалежність. Я кажу, ну, тут питання зрозуміло. Ні. Ви не розумієте, перше, без вас Росія на 1000 років молодша. З вами вона бере вся вашу тисячолітню історію до того, як Московія стала Росією. Ви думаєте, вам так просто пробачать, що ви 1000 років історії у них хочете забрати? А друга головна проблема – це правове поле, яке у вас буде. Ви вже вибрали, яку систему правову ви збираєтесь прийняти, якщо ви йдете від комуністичного світу в світ свободних демократій Євроатлантики? Я кажу, ви можете пояснити? Безумовно. Та ви перше, що повинні зробити – розібратися, яку систему в цілому, як систему ви візьмете. Не подобається американська – беріть канадійську, беріть німецьку, британську, австрійську, але систему в цілому. Бо у вас буде страшні речі. У вас дуже багата країна, я б сказав, одна з найбагатших в світі. Якщо ви не реформуєте свою правову систему і не підготовите її до того, що у вас з'являться шалено багаті люди, які зможуть купити вашу політичну систему, ну, років 3-5, і вони почнуть впливати вже на закони, які будуть прийматися в вашому парламенті. Якщо ви не приймете систему в цілому, ваше КДБ ніколи не мало закону про своє існування. Але всі люди боялися. Вони боялися, що вони щось можуть порушувати, і були дуже законослухняні. У вас же КДБ існувало на основі закритих указів ЦК і Совміна, без закону. Ну, правда, я поправ, кажу, да ні, Горбачов там, ну, це Горбачов прийняв останній рік. Але у вас буде саме страшне інше. Ви, коли почнете приймати закони лоскуточки, збирати всіх, під ці національні особливості, вони почнуть налізати один на інший. Ви не зможете прослідкувати лобізм, скрити прийняття ваших законів. І у вас досить скоро ви прийдете до area of unimplemented law. Ви прийдете на територію з неімплементованим законом. Не встигне цей закон стати традицією, не відпрацюються механізми. Один буде їжджати на інший, будуть прогалини в цьому. І ви заберете у народа спокійного і слухняного можливість років 5 потриматися, а потім він просто взагалі нічого не буде виконувати.
Він буде сам жити по собі, а ваш уряд буде жити сам по собі. А тепер до науки. Нобелівські лауреати сформулювали дві формули. Що таке корупція? Майже математично. Корупція, згідно з Клітгаардом, це авторитарна система влади. Друге, це непрозорі для суспільства рішення, які приймає ця влада відносно кадрів, ресурсів, фінансів. І третє, це безкараність злочинів, пов'язаних з корупцією. Коли закони не дають можливість правоохоронним органам нічого зробити, коли вони розбалансовані, коли вони перекривають відповідальність в сферах, і ніхто не зрозуміє конкретно, хто за що відповідає, а тоді не можна навіть покарати правоохоронний орган якийсь, а який не спрацював, якщо вони всі відповідають, і ніхто конкретно не відповідає. Коли ви в правоохоронних органах отримаєте безмежний політичний непрозорий вплив ті, хто знаходяться при владі. І коли ви не захистите своїх безпартійних професіоналів, а це 99% правоохоронного органу, які взагалі йому все одно, хто там прийшов, республіканець чи демократ, він Конституції присягав, ви втратите можливість контролювати, і ця корупція, вона стане тотальною. Навіть інший нобелівський лауреат Гері Беккер, він математичну формулу безкараності при корупції вивів. Це нерівність. В одній частині вирогідність від нуля до одиниці, непокарання за корупцію, помножена на прибуток від корупційної діяльності від нуля до одиниці. А в правій частині вирогідність покарання, прибуток від чесної діяльності і жорстокість покарання від нуля до одиниці. Подивіться на наше законодавство і, ну, яким чином ми можемо побороти контрабанду. Так у нас немає в кримінальному кодексі з товарною контрабандою фактично ніякого покарання серйозного, кримінального, як це в всьому цивілізованому світі. У нас 15-й рік парламент приймає конституційною більшістю внесення в кримінальний кодекс покарання за неякісну військову продукцію. 7 років війни. На другий день представник більшості процесуально подає, я не голосував, все, відставили в сторону, так і не прийняли. У нас нема покарання за неякісну військову продукцію. Ми говоримо про енергетичний сектор, де на сьогоднішній день самі величезні, якщо є крадіжки і корупція політична, це газова труба. Всі президенти мріяли про те, щоб контролювати газову трубу. У нас нема єдиної системи державного моніторингу енергетичних ресурсів і тарифів. Яким чином економіка наша планується, коли Кабінет міністрів не має, прийдіть, запитайте у прем'єр-міністра, скільки ми в цьому році добули газу, скільки добули нафти, яка у нас електроенергія, яка вона атомна, теплова, скільки ми її зробили? Яким чином боротися з цією корупцією тоді? Коли вона закладена повністю в всіх законах. Дуже важливе питання координації правоохоронних органів. Ну, ви знаєте, що я по першій своїй професії доктор технічних наук займався створенням ракетної, протиракетної зброї. Ну, є залізні правила в складних технічних системах. Правова система набагато складніша. Будь-яка спроба поліпшити якість одного елемента складної системи без взаємозв'язку між іншими системами гарантовано веде до погіршення системи в цілому. 1947 рік. Америка закінчила тільки Другу світову війну. Перше, що вони роблять, приймають закон про національну безпеку. Він до цього часу існує. Десь 120 сторінок зі всіми. Розписують до рівня директора департаменту всі силові структури, всі правоохоронні органи, хто за що відповідає, система планування, координації і контролю над діяльністю їх. До директора департаменту. Оклади прив'язані до оклада президента Сполучених Штатів. Система контролю. І цей закон існує до цього часу. У нас на сьогоднішній день ми окремо приймаємо НАБУ, НАЗК,
зараз Службу безпеки фактично руйнуємо повністю. Замість того, щоб Службі безпеки позбавити політичного впливу і дати їй можливість займатися своєю роботою, але встановити, як демократична країна світу, контроль над нею. До речі, в контролі над Службою безпеки, припустимо, от ми говоримо, ми хочемо бути частиною євроатлантичного простору. Та переведіть, як американська система працює з ФБР. І нічого не придумайте. На українську мову переведіть. А працює система як часи. Ви знаєте, що президент Сполучених Штатів, віце-президент і тільки керівник юридичного департаменту Білого Дому може позвонити директору ЦРУ. І ви знаєте, що перед цим треба, щоб вони позвонили? Вони повинні звернутися до Міністерства юстиції, якому підтримковано ФБР, і письмово повідомити, по якому питанню буде розмова. Ви різницю розумієте? Директор ФБР Луї Фрі, якого я особисто дуже гарно знав і до цього часу в гарних відносинах, Клінтон описує в своїх мемуарах, що найбільша у нього була помилка кадрова – це призначення директора Фрі, директором ФБР. Тому що Моніки Лєвінській скандал ФБР не підтримала свого президента. Мемуари Фрі. Його призначають на посаду. Він особисто не знав президента, керівник апарату Білого Дома, з ним працював в Нью-Йоркі. Через два дні заступник керівника секретної служби президента приносить йому в офіс пакет з електронним пасом «Білий дім». Причому електронний пас – віздіход 24 на добу. І після того, як ти заходиш, стирає факт входу. 5 чи 10 таких пасів. Він описує, він ніч не спить. З дружиною вранці йде в церкву, а потім пише президенту Сполучених Штатів: «Шановний пане президент, я дуже вам вдячний за призначення. Я обіцяю, що покладу всі сили для захисту Конституції Сполучених Штатів, але я змушений вам послати назад цей пас. Згідно з законодавством і Конституцією нашою, якщо будуть порушення прав співробітників Білого Дому, включаючи першу особу, і буде призначений спеціальний прокурор, ФБР повинно бути оперативно супроводжувати це. Тому я прошу, щоб було хронометровано наші всі зустрічі і мої всі входи в Білий Дім». Ну, система ж прописана. Крім того, говоримо про те, що контроль внутрі, у них же прекрасно є. Вони в кожній структурі, це закону про національну безпеку прописано. Є офіс професійної етики генерального інспектора. Ви ж всі працювали, ми всі знаємо, як люди, якщо отримують владу, отримують гроші, спокуса величезна. І контроль, якщо нема контролю, рано чи пізно, буває, що люди змінюються, навіть якщо 30 років ти з ним працював. Підсумовуючи, проблема системна. Дуже гарно, що ми про це говоримо. Чим більше народу про це дізнається, що є наука, її треба знати, слідувати їй. Якщо ми найближчі, сьогодні от перед вами був на ефірі записував, ми запитали, скільки у нас ще резерву України є для того, щоб саме страшне не відбулося. Це моє особисто. 2-3 роки – це максимум, бо ми залишимося без самого головного, без професійної еліти. Просто об'єктивно залишимося без неї. І на кінець, політична влада при демократії – вона на 90% формується із професійної еліти. Біографія повинна бути. Щось людина повинна робити в системоутворюючих для держави напрямках з біографією прийти. Неможливо, що до влади приходять люди, де перша запис там міністр або активіст, або викривач корупції. Не буває цього. Ви знаєте, що в Британії 2 роки тому назад був десь такий маленький скандал. Місяць обговорювалися в засобах масової інформації, пам'ятаю, мені прислали мої друзі. Призначили керівником, на кшталт нашого апеляційного суду, найвищою позицією, людину. Як може людина в такому віці, її призначили? 63 роки. Що вона розуміється в 63 роки? І як вона може в такому віці вершити на самому... Подивіться склад парламентів західних країн. Там
мене що вражало в західних парламентах, це оце середня прослойка. От помічники, staff professional, це 30-40 років, але вони, ну, оце кадровий резерв і готують. Вони всі розуміють, вони прекрасно розуміють ці питання. Інколи приходять і молоді люди після це, рідко, але після університетів. Але спочатку вони проходять школу, і це довгий шлях. Маргарет Тетчер 17 років ходила по районам, де були лейбористи, повний контроль, де консерватор слова могли побити тебе. Вона 17 років ходила там, листівки, все інше, поки її в Лондоні побачили і взяли її в апарат консерваторів в Лондон. Вона же оці трампліни, ракети, які йдуть наверх, люди готові писати будь-які закони, керувати ким завгодно. Їм все зрозуміло. Вони міністром оборони готові стати. Ну, розумієте, так демократія не працює. Тоді треба сказати відверто. У нас автократія. Автократія, та монархію назовіть. Так монарх, хоч ми будемо знати, з кого питати. Монарх повинен тоді відкрити історію французької революції. Гільотіна є для монарха, якщо ти не справляєшся своєю справою. А то ж назвали демократію, ще не починали будувати демократію. І під гаслом демократії зруйнували саме головне, що повинно в державі. Правову систему, професіоналів. Друзі, спасибі за цю розмову. Спасибі вам за організацію. Ну, вихід тільки один. Докупи. І якимось чином змінювати ситуацію. Виставили зараз ми на приватизацію. Припортовий завод. Це аміакопровод. 4000 кілометрів. Ми перекриваємо фактично можливість Росії, по великому рахунку, якщо б ми захотіли, від Тольятті йде, можливість мати величезну експортну складову. В світі є 400 кілометрів тільки американців. Ми його виставляємо зараз на приватизацію. Ми виставляємо об'єднану гірно-хімічну компанію «Титанову». Найбільший виробник титану в світі. До речі, ми на першому місці в світі по розвіданих і підтверджених покладах титану. Без титану нема ракет, нема літаків, нема медицини. Прибуток, який генерує ця компанія, приблизно від 3 до 5 мільярдів, це що показують, гривень в рік. Капіталізація цієї компанії, в неї зараз, вже титану, зараз, який в неї є, і актив копалин, які в них є, 1 мільярд доларів. Офіційні дані. Ми це в пакеті все виставляємо. Виставили 3,8 мільярда гривень. Це крім того, що сюди енергетичні компанії. Фактично по цій вони збираються її продати, стартова ціна, 100 мільйонів доларів. Яхта океанська для деяких олігархів. І все, і всі посміхаються. По літію. По літію ми також займаємо провідне місто в світі. Ну, Європейський Союз, Сполучені Штати сказали, що вже до 50-го року не буде автомобілів з двигунами. Все переходимо на електрику. Без літія нема акумуляторів. Ми беремо, підписуємо. Приїжджає з Європейського Союзу представник, прем'єр-міністр, величезна прес-конференція, що Україна буде приймати участь в цепочці, сировинній цепочці виробництва акумуляторів. Безумовно, ніхто не друкує цю угоду. Тобто, ви розумієте, ми віддаємо просто сировину, Європейському Союзу гарантуємо, продаємо, зараз виставляємо, при тому, що ми могли б тільки на цій позиції, абсолютно з вами згоден, ми найбагатша країна, по великому рахунку, не тільки в Європі, а в світі. Наші природні ресурси, вони фантастичні. Ну, але не прозора влада. 2% території світу, при тому, але 7% корисних копалин світу. Так. І 150 номенклатурних ліній у нас 140. І критичних 30, які Європейський Союз сказав, все критичні для розвитку економіки, у нас 25. Дякую.